Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. В ефірі телеканалу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». В студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас. На коліри, смак, товариш не всяк. Скільки коштують овочі та фрукти на ринках краю та що впливає на їхню вартість? Про друзів наших менших бути чи не бути зоопарку у Хмельницькому. Новини спорту. Спортсменки з Деражні перемогли на чемпіонаті України з пляжного волейболу. Сезон консервації стартував. Зараз якраз час запастися на зиму перцем, помідорами та баклажанами. На оптових ринках краю ці овочі досягли цьогорічного цінового мінімуму. Буквально днями поповзав гору вартість капусти. Посушлива погода спричинила неврожай пізніх сортів білокачанної. Про сюрпризи та закономірності осіннього овочево-фруктового сезону у матеріалі Тетяни Присикар. Пані Тамара торгує овочами не один рік. Жінка каже, цьогоріч ціна на так званий борщовий набір обіцяє приємно здивувати краян. Більше це вродила, що цибуля цей рік, морква гарно вродила, буряк непогано, капуста трошки гірша. Цибуля вродила гарно, і в місцевих людей дуже гарно вродила, і в Херсоні. Правда, оптова ціна зараз 4,80 цибулі. Я думаю, що вона, коли почнуть копати повністю її заготовку робити на зиму, то тоді ціна повинна ще впасти нижче, бо це так кожен рік. Щоправда, рекордсменкою знову може стати капуста. Ціни на неї вже почали повсти догори. А врожаю пізніх сортів білокачаної годі й чекати, твердять продавці. Кажуть, свої корективи внесла погода. Дощі вже не було зовсім. Суш була, земля ж як полопала, вона ж не в'яжеться, її треба вологи, а де її взяти? В основному надіємося на Львів, з Львова нам везуть. Ну і Городоцький район снабжає хорошо капустою. На ці надіємося людей. А от чим наразі варто запастися, то це помідорами, перцем та баклажанами. Нині на них оптимальна ціна, запевняють на ринку. Стартує вона від 3,5 гривень. Ну, урожай помідор цього року був відносно нормальний. Ціна від 3,50 – це саме дешевша помідора, і 8 гривень – це така гарна помідора, яку можна порізати на сіл. А якщо порівнювати з минулим роком? Ціна не помінялася, там в районі 50 до гривні. Та тим, хто бажає накупити на цілий рік картоплі, моркви чи цибулі, варто зачекати до жовтня. Принаймні, так радять фахівці. А от осінні фрукти вже дешевшати не будуть. До прикладу, сливи та виноград в області не вродили, а привозні тішать скоріше око та не гаманець. Виноград з минулого року почти можемо сказати так, що вона така ж сама ціна, не вища. І на дині, і на арбуз. Буде менша ціна на виноград? Ні. І почти немає почти. Засухо було трошки там. Почти їх нема, мало в цьому році. Отож, хто любить поласувати взимку овочевими салатами, уже варто приступати до консервації і починати запасатися фруктами. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску. 194 голоси за 64 дні – це все, що потрібно, аби підтримати ідею створення в нашому обласному центрі справжнього зоопарку. З електронною петицією до міської влади про виділення землі для майбутнього звіринця на початку серпня звернулись громадські активісти. Яким має бути новий зоопарк і де потрібно його розташовувати, а також хто саме буде опікуватись звіринцем, містяни поки що роздумують. Одні вважають, зоопарк має стати комунальним і оселитися в парку імені Чекмана. Інші ж переконані, найкраще про тварин потребуються у приватному закладі. Тему досліджувала Анна Михайловська. В електронній петиції до міської влади громадські активісти просять виділити землю, аби створити зоопарк, опікуватися яким буде колишній дресирувальник і власник приватного зоокуточку Сергій Пальохін. Він, до речі, впевнений, звіринець у Хмельницькому можна і потрібно відкрити. Я готовий дійсно зайнятися питанням, щоб створити у нас в місті повноцінний, скажімо, по можливості повноцінний зоопарк, тому що є деякі види тварин, з якими тяжко, одразу так не виходить їх взяти, тому що вони є на грані вимирання. Ну а так, в принципі, більше видів тварин можна спокійно доставати.
Як доглядати тварин, чим їх потрібно годувати і від яких хвороб берегти, Сергій Пальохін знає. Каже, має у цій сфері багаторічний практичний досвід. Нині у своєму зоокуточку утримує пару левів, які цього року принесли 4 левенят. Є тут ведмідь, єноти, кенгуру, птахи і черепахи, і лисиці. Порахував, якщо відкрити у Хмельницькому зоопарк, де мешкатимуть до сотні видів тварин, витрати щомісяця не перевищуватимуть 20 тисяч гривень. Никакой сложности не составляет. Я вот, допустим, что по львам договорился с частными предпринимателями, которые вот имеют птицефабрики, бойни. Вот у них беру отходы. То есть это вполне нормальный рацион для хищников, вот, которые питаются мясом. Для остальных животных, которые вот другими продуктами, там, овощами, фруктами, та же самая есть предприниматели, сельскохозяйственники, которые тоже самое, вот я обратился, они готовы и помогают, начали помогать. То есть будет больше животных у меня, они будут больше давать продуктов. За оцінками експертів, для створення зоопарку в місті потрібно знайти не менше 2 гектарів вільної землі. Причому бажано, аби ця ділянка була віддалена від центру. Для зоопарку потрібно, щоб він був повноцінний, красивий зоопарк. Ну, це потрібно місце, це потрібно розширення. Тобто не йде мова навіть про гектар землі. Наприклад, на хижу тварину, там лев, ведмідь і тому подібні, рись, тигр. Має бути мінімум 30 квадратів на одну особу на вигульний майданчик. Тобто, якщо це там сидить 2 тварини, це мінімум має 60 квадратів бути. Зоопарк потрібен, але він має бути комунальним. У цьому переконаний директор міського підприємства «Парки і сквери», яке наразі утримує зоокуточок в парку Чекмана. Тут проживають 3 ведмеді, різні види птахів і невеликих диких звірів. На їх утримання щомісяця витрачають 7-8 тисяч гривень. Є 3 медведі. Є лебіді, є качки, є голуби, є кози, є в'єтнамські свині. Тобто він такий більш це як дитячий зоокуточок. Для медведів закупаються продукти і овочі, і фрукти, і риба, і м'ясо, варяться каші, все, що потрібно. Новий зоопарк цілком можливо розташувати тут, на території парку Чекмана, вважає Володимир Лукін. Потрібні лише просторі вольєри. Гарні умови у нас в парку, тому що це якби місце відпочинку, сюди всі йдуть мешканці, так і ті, хто до нас приїжджають в гості. Експерти запевняють, створити необхідні умови і відкрити зоопарк у Хмельницькому цілком можливо, особливо зважаючи на досвід інших регіонів. Були близько Львова, там, здається, 60 кілометрів, є приватний зоопарк. Дуже в гарному стані, дуже гарні вольєри і дуже залишилися вони довольні. У самому Львові комунального зоопарка немає. У Києві є зоопарк більш-менш на непоганому рівні, але це для мене, як для приїжджої людини. Я приїхала, подивилася, мені сподобалося. Самі ж київляні, вони бачать, багато там є проблем і неналежне харчування, дуже, ну, часто пишуть і в соцмережах і так далі. Тобто зараз взятися за те, щоб побудувати зоопарк, це має бути зоопарк найвищого рівня. Отже, якої форми власності має бути справжній зоопарк, комунальний чи приватний, містяни ще міркують. Але те, що звіринець потрібний, не сумніваються. Чи приватний, чи комунальний, ну, я не можу відповісти на це питання, тому що це, напевно, мають вирішувати наша влада, чи спільна якась думка з волонтерами, чи з людьми, ну, я не знаю, як відповісти на це запитання. А зоопарк, звичайно, повинен бути, тому що дітям це в радість, вони приходять сюди, вони бачать, як тварини ростуть. Можна зробити як приватний заклад, але держава повинна все одно допомагати таким людям, які намагаються в нашому місті створити такі куточки для того, щоб наші діти могли бачити, наприклад, тих самих левенят вживу, а не тільки по телебаченню. Ну і громадськість сама може так само допомогти тими самими пожертвами. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Майже 130 тисяч школярів підуть у школи Хмельниччини, з них понад 14 тисяч – першачки. Таку статистику оприлюднили освітяни краю. Загалом свої двері для школярів відкриють 765 шкіл області. До професійно-технічних навчальних закладів цього року підуть навчатись 10 тисяч 860 учнів. Також навчальний рік розпочнеться для більше 35 тисяч студентів вищих навчальних закладів. На носі не лише новий навчальний рік, а й новий концертний сезон у Хмельницькій філармонії. В останній день літа ми вирішили з'ясувати, чим тішитимуть меломанію місцеві артисти. Програму обласної філармонії нашим журналістам проанонсував її художній керівник Тарас Малик. Подробиці – далі у сюжеті.
минулого сезону артисти обласної філармонії тішили не лише любителів класики, а й сучасної музики. Тож обіцяють, цей сезон буде не менш цікавим. Цей сезон буде не менш насиченіший, ніж попередній. Була задана така дуже висока планка, яку ми просто не маємо права опускати. Основний акцент буде на оперно-симфонічній творчості. Кілька опер було поставлено минулого сезону, і на цей сезон також заплановано кілька таких прем'єр. Серед найбільш визначних прем'єр осені – опера «Украдене щастя». Це буде в жовтні. Це такий спільний проєкт філармонії, всіх мистецьких сил філармонії. Не тільки будуть запрошені солісти, провідні солісти з інших міст, яких не вистачає у нас. Там задіяний симфонічний оркестр, хор і балет козаків Поділля. Чим цікава ця постановка? Вона буде адаптована під, це сучасна така постановка під сучасний час. А ще, розповідає художній керівник філармонії, в новому сезоні буде багато гастролерів з інших країн. Підтримуємо співпрацю з гарним диригентом Швейцарії Марком Мюллером. І цього року він був у нас минулого року. Цього року він приїде у нас в жовтні з духовим оркестром Швейцарії, залишиться тут і буде диригувати безпосередню програму вже з нашим симфонічним оркестром. Також буде диригент з Аргентини Раміро Аріста, який буде представляти латиноамериканську музику, симфонічну музику для хмельничан. Також така приємна зустріч. Офіційно новий концертний сезон відкриють 23 вересня виступом симфонічного оркестру. Цікаво буде відкриття сезону. Симфонічний оркестр буде презентувати програму, присвячену 110-й річниці з дня народження Дмитра Шостаковича. Буде виконувати концерт Шостаковича для фортепіано Юрій Кот, наш видатний хмельничанин, піаніст, який працює зараз в Києві і дуже часто сюди приїжджає з концертами і тішить нас своїм мистецтвом. Ви дивитесь «Подільську панораму». Далі короткий анонс наступної частини програми. Хмельниччина у вогні. В області почастішали випадки пожеж у полі. Усі на фестиваль. З 1 по 4 вересня у Кам'янці-Подільському в 6 вируватиме республіка. Новини спорту. Спортсменки з Деражні перемогли на чемпіонаті України з пляжного волейболу. Кожну восьму аварію на Хмельниччині спричиняють п'яні водії. Лише за місяць півсотні краян опинились на лікарняному ліжку в результаті ДТП. Шестеро загинули. Тему продовжує Надія Драганчук. Водії під мухою продовжують колесити вулицями області. Менше ніж за місяць правоохоронці таких спіймали майже 300. Їх не зупиняють ані постійні патрулювання вулиць, ані нові штрафи. До слова, найменший за таке правопорушення уже рівняється 10 тисячам гривень, плюс позбавлення прав на рік. Якщо ж водія спіймали п'яного тричі, доведеться платити вже 41 тисячу і забути про кермо на років 10. Найбільше припинено фактів керування транспортними засобами в стані сп'яніння в Донаєвецькому – 11 фактів, в Красилівському – 11 фактів, в Старокостянтинівському – 10, у Фіпольському – 16, в Шепетівському – 12. І в місті Кам'янці-Подільському – 13 таких порушень, в Нетішині – 8. Ще одна причина аварії – маневрування. Такі ДТП бувають за участю як автівок, так і мотоциклів. Найтрагічніше з них сталося 20 серпня поблизу села Понінки. Водій транспортного засобу, це ж мотоцикл, який рухався позаду, спробував обігнати попереднього, зачепив передній транспортний засіб, наслідок чого передній мотоцикл перекинувся, і два хлопці по 26 років загинули на місці. За 5 днів до цього вже в Ярмолинецькому районі перекинувся бус із 18 паломниками. Тоді причиною аварії стала несправність автівки, зламалася ресора. Наслідок – 5 пасажирів із важкими травмами опинилися в лікарні, серед них і 12-річна дівчинка. Чимало аварій стається за участю велосипедистів та пішоходів. Більшість з них фіксують в обласному центрі. З велосипедистами 2, по пішоходах 5. Є зі смертю. Наприклад, сьогодні зранку також було ДТП, наїзд на дівчину по вулиці Гагаріна. Сьогодні, вчора також було ДТП, наїзд на пішохода, пішохід переходу дорогу в неположеному місці. Це все залежить від культури поведінки самих всіх учасників дорожнього руху, які мають в першу чергу дотримуватися як водії, так і пішоходи. Відповідно, правила дорожнього руху, все описано, є права водіїв і обов'язки, є права і пішоходів, які повинні дотримуватись всі. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.
В Ізяславському районі горів житловий будинок. Пожежа сталася ввечері 30 серпня в селі Дертка. Вогонь розповсюдився на площу в 48 квадратів. Рятувальникам знадобилося декілька хвилин, аби ліквідувати пожежу. Вдалося врятувати розташовані поряд літню кухню та сарай. Під час пожежі ніхто не постраждав. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. А на Хмельниччині почастішали випадки пожеж у полі. Останнє сталося 30 серпня на околиці обласного центру. Поблизу мікрорайону Лезневе загорілась суха трава, полум'я перекинулось на троф'яники. Рятувальники кажуть, що причиною стала людська необачність і попереджають. Навіть найменші локальні пожежі можуть призвести до великої біди. Суха трава на полях Хмельниччини горить щоліта і майже кожен раз через людську необачність або ж скупість. Бо це найпростіший варіант утилізації залишків сухої трави. Найчастіше пожежі виникають саме у серпні, у період збору урожаю. Вже починаються польові роботи, люди починають спалювати сухе листя, суху траву. А це такі невеликі очаги можуть призвести до виникнення великої масштабної пожежі. Підпалене сміття, кинутий недопалок чи непогашене багаття можуть призвести до трагедії. Дії, наголошують рятувальники. Цьогоріч хмельничани уже не раз скаржилися, що у місті чути димом. Горів торф, була пожежа на сміттєзвалищі. Окрім того, що забруднюють повітря, такі загоряння можуть коштувати необачним громадянам життя. Це може призвести до загоряння домоволодінь, перекидання полум'я на сусідні будівлі, тобто може призвести до значних матеріальних втрат. Щоби лиха не сталося, рятувальники влаштували рейд у мікрорайоні Лезневе обласного центру. Саме там цього тижня горів сухостій. У результаті вогонь перекинувся на торфовища. Жителі району переконують, що на своїх городах нічого не палять. Ми все це стараємося прикопувати або лежати на гній. Ну ви все це маєте знати, тому що так, ми це знаємо. Цьогоріч на полях Хмельниччини зафіксовано уже півсотні пожеж. Рятувальники наголошують, за навмисний підпал стерні чи сміття зловмиснику світить штраф і передбачена навіть кримінальна відповідальність. Якщо правопорушника впіймають, за ґратами доведеться відсидіти від 2 до 5 років. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Лише один день залишився до однієї із найгучніших музичних подій осені – фестивалю «Республіка». Він із 2011-го щороку відбувається у Кам'янці-Подільському та є одним із найвідоміших та найпопулярніших фестів України. Шоста «Республіка» прогримить з 1 по 4 вересня вже традиційно серед мурів стародавньої фортеці. Цьогоріч на фестивалі буде аж 5 сцен, на яких виступатимуть понад сотня виконавців. Про інші особливості музичного дійства в головного організатора фесту дізнавались наші журналісти. Подробиці далі у сюжеті. Зехард, Кіс, Трубіцкой, Вів'єн Морт, Вагоноважатий, Запаска, Арсен Мірзоян, Моторола. Організатори республіки пропонують провести перші дні осені в чудовій компанії. Кілька сцен та понад сотня гуртів. Один із найвідоміших українських фестивалів «Республіка» з 1 по 4 вересня прогримить ось тут, довкола стін стародавньої Кам'янецької фортеці. Цьогоріч «Республіка» розширює свої межі. Вперше одночасно працюватимуть відразу 5 сцен, одна із яких прямісінько у фортеці. Завжди просять привозити музику не тільки для молоді, яка слухає рок, але й також для їх батьків, бо дуже багато сімей приїжджає вже на фестиваль для дітей. Тому цього року ми, якщо ви бачили, дуже багато привозимо поп-музики, електронної музики, акустичної музики. Тому я думаю, що на будь-який смак буде музична програма на фестивалі. Серед виконавців, котрі тішитимуть гостей фестивалю, і гендиректор «Укрзалізниці» Войцех Бальчун разом із своїм гуртом, до речі, одним із найбільш успішних та гастролюючих рок-бендів Польщі. А ще вперше Україна зустрічатиме відому акторку, виконавицю ролі Оші із «Гри престолів» та німфадори із фільмів про Гаррі Поттера Наталію Тену, котра теж приїде на республіку із своїм музичним гуртом. Тож на цілих 4 дні Кам'янець перетвориться на справжню музичну республіку. Фестиваль об'єднає людей різного віку, з різних регіонів та з різними вподобаннями. До слова, республіка – досить бюджетний фестиваль. Його організатор Андрій Зоїн каже, ціни на квитки спеціально роблять невисокими. Аби дозволити собі таке задоволення, зміг кожен небайдужий до хорошої музики та пригод. А хочете потрапити на фестиваль взагалі без копійки в кишені – гайда шукати костюм покемона. Популярна гра, котра заполонила світ, цьогоріч дісталась і до республіки.
Ми відреагували на цю гру Pokemon Go, яка захопила світ, всі в неї грають, всі про неї говорять. І ми вирішили створити аналог, але в реальному житті. Тобто ми запустимо 20-30 людей в костюмах покемонів, а решта буде мати змогу, такий квест буде. Тобто тобі треба буде сфотографуватися з покемоном, знайти його, зробити з ним фото, і чим більше фото в тебе буде, потім ти можеш виграти, наприклад, квиток на наступний фестиваль. А ще організатори фесту нещодавно розпочали співпрацю із посольством Швейцарії та вже готують тематичний мурал. Ще один малюнок додадуть до першого екскурсійного маршруту, котрий республіка щороку розширює. Це малюнок присвячений дружбі України і Швейцарії. Він буде пов'язаний з фольклором, з історією Кам'янця і історією Швейцарії. Тобто там Кам'янець відкрили князі Каріатовичі, знайшли місцину. Лучники в Швейцарії був такий Вільгельм Тель, відомий лучник. Тобто ми об'єднали і придумали такий сюжет цікавий, який буде цікавий Кам'янцю і швейцарцям також. До слова, за 6 років фестивалю художники з України, Польщі, Іспанії, Італії, Німеччини, Австралії, Аргентини та Білорусі створили більше 50 арт-об'єктів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею «Просто неба». Головна мета такого проєкту, окрім історичних пам'яток, показати ще й сучасне мистецтво та перетворити похмурі бетонні будівлі в яскраві та цікаві мистецькі об'єкти. І саме завдяки цій ініціативі Кам'янець-Подільський став першим містом, яке представлене у світ Товому проєкті Google Art Street Project. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску. На республіку збираються і наші журналісти, тож найцікавіші події ми обов'язково розповімо наживо у наших інформаційних випусках. Двоє спортсменів з Хмельниччини представлятимуть нашу країну на 15-х паралімпійських іграх у бразильському Ріо-де-Жанейро. Володимир Антонюк та Віталій Трушев зіграють у футбол. Про це повідомляють на сайті Міністерства молоді та спорту України. Загалом на цьогорічній паралімпіаді братиме участь найбільша команда за всю історію незалежної України. 172 спортсмени змагатимуться у 15 видах спорту. На Хмельниччині живуть найкращі пляжні волейболісти України. Дует 14-річних дівчат із Деражні здобув перемогу на вітчизняному чемпіонаті з пляжного волейболу серед спортсменок віком до 16 років. Дві інші наші команди, які також виступали на цих змаганнях, увійшли в 9-ку найкращих. Про тих, хто приніс області медаль найвищого ґатунку, наш наступний сюжет. Ірина Чорна та Ольга Мельник у спортивному тандемі вже 7 років. Волейболом займаються з 2-го класу, між класичним і пляжним обрали 2-й. Іра в команді захисник, Оля – нападаюча. У такому дуеті босоніж на піску і виборюють перемогу. 2 роки між нами не буває. Мені здається, ми вже зігралися одразу з першого ж дня. Багато пар, які були, сварилися, не могли, а ми з першого ж дня разом і так і продовжуємо грати. Мені здається, що ми найкраща наперниця, тому що ми ніколи не сваримося. Я не пам'ятаю таких змагань, щоб ми сварилися. Разом на змагання, разом і на тренування. Їх дівчата традиційно починають з розминки. Коли м'язи розігріті, беруть у руки м'яча і відпрацьовують удари. А ще додають півгодинний біг. Він, за словами наставниці з чемпіонок Юзефи Слівінської, розвиває витривалість. А її пляжникам треба мати неабияку. Якщо в класичному грає 12 чоловік на 160 квадратних метрах, то в пляжному тільки 2 чоловіки грають на 84 квадратних метрах. Відповідно, навантаження набагато більше. І враховуючи фактор сонця, вітру, настільки гравцю непередбачено оце зробити. Він називається пляжний чому? Бо він знаходиться на території пляжної водойми, де завжди є вітер. І, відповідно, гравець повинен навчитися приймати м'яч від напряму вітру і враховувати його. На золото чемпіонату України з пляжного волейболу серед учасниць віком до 16 років у команді не розраховували, чекали на бронзу. Дівчата молодші за інших і невеликі на зріст. На першому етапі змагань у Чорноморську Одеської області дует Чорна-Мельник був 5-м. На наступному в Сумах піднявся на 2-у позицію. На 3-му завершальному в Лазурному Херсонської області наші дівчата виграли в учасників чемпіонатів Європи та світу команди з рівного. Дівчат моїх можна було вже не зупиняти і не просити. Вони йшли на таких парах, як парусник під вітром. Вони виграли першу партію 21-17, легко, красиво. І коли в другій партії був рахунок 10-20, це настільки мене, як тренера,
задовольнило. Всю мою роботу, всі наші збори, всі наші чемпіонати України не пішли даремно. Рахунком 21-11 наші дівчата стали чемпіони України. Перемога на вітчизняному чемпіонаті дозволяє Ірині Чорній і Ользі Мельник наступного року позмагатися за європейське золото. Про це дівчата й мріють. Ми мріємо вже виступати на Європі, досягти цієї цілі, прагнути вище досягнень. Я хочу досягти, стати чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу. Ну, чим вище, тим краще. Цього року на золотий дует чекає ще низка змагань. Найближчі з них відбудуться вже за тиждень у столиці. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. І наразі це все, про що хотіли розповісти мої колеги. Дякуємо вам за увагу і бережіть себе. Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.